карантинний туризм. У Львові потрохи починають відновлювати екскурсії. Минулого тижня уряд дозволив пересуватися групами до 8 осіб. Ну, а це вже зелене світло для гідів. Як це виглядає на практиці, Наталка Волосацька бачила. Це учасники автомандрівки. У них короткий інструктаж перед поїздкою. Алло, хто чує Тумхай Турков? Добре, є, так. Поїхали! Така автомандрівка – це для мене перший досвід. Екскурсовода я чую по конференц-зв'язку, а за вікном бачу краєвиди, про які йдеться. Попереду нам обіцяли і зупинки. Це лише початок мандрівки, а я вже бачу переваги. В автомобілі можна зняти маску і дихати вільно. Екскурсія з гідом власним автомобілем. Таку розвагу в час довгого і нудного карантину вигадав керівник туристичної фірми. Бо, каже, онлайн-екскурсії вже набридли. Перша зупинка – село Оброшино, палацовий комплекс 18 століття, літня резиденція римо-католицьких архієпископів. Правда, брама виглядає доволі дивно. Ось там бачимо якісь скульптури, але чомусь вони до нас повернуті не тим боком. Ну, така гостинність 18 столітті. Фасад з боку парку геть занедбаний. Дуже шкода, що така краса в такому плачевному стані. Про це ніхто не дбає, на превеликий жаль, бо є на що дивитись. Поки дорослі роздивляються руїни палацу, діти вже біжать вглиб парку, бо побачили там міні-звіринець. Шановне пасмо, зберігаємо дистанцію. Не підходить близько до оленя, як 1 метр. Таких одноденних екскурсій турфірма має з півсотні. Їхати далеко не треба, все в межах 30 кілометрів від Львова. Ми хочемо показати львів'янам то, що є біля Львова. Ми бачимо, що люди захоплені, вони не знали, їм подобається. Львівська область є найбагатша на пам'ятки в Україні. А це вже село Годовиця, костел усіх святих 1850-х років. Звів храм відомий архітектор Бернард Меретен, а оздобив галицький Мікеланджело Пінзель. Це ті самі майстри, які звели церкву Юра у Львові, а в Бучачі знамениту ратушу. Їх вважають найкращими майстрами доби бароко та рококо. Костел уже 3 десятиліття без даху, але фрагменти розписів на стінах збереглися і досі. Цікаво навіть дітям. І діти вже трошки змучилися весь цей час сидіти вдома, і ми вже трошки втомилися. Оскільки ідея виникла дуже цікава і дуже неординарна, і дає можливість, по-перше, якби з дотриманням всіх необхідних вимог, провести трохи цікавіший час, ніж вдома в 4 стінах. Майже усі турфірми та гіди досі без роботи. Кажуть, галузь буде відновлюватися повільно. Іноземців, ймовірно, чекатимуть ще довго. Тож у найближчі місяці боротимуться за внутрішнього туриста. Зокрема, й вигадуючи нові екскурсійні формати. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+1.